У цьому випуску я покажу вам справжні, автентичні Карпати. А чого у вас виходить так, а в мене ні? Ну, бо треба вам залишитися на ціле літо, і тоді будете доїти корів так, як я. Ми з вами знайдемо найгарніші карпатські села, Подивіться, яка краса. сріблясті водоспади Такий водоспад з такими скелями я бачу вперше у нас в Україні. і навіть найнеочікуваніші місця. Ау! Ця штука призначена для того, щоб перевозити мерців. А ще більше дізнаємось про гуцульські традиції Звучить в Гуцульських горах цимбальна музика. та знайдемо дещо несподіване на знаменитому Косівському ринку. Якщо ви зараз бачите цей випуск, це означає, що я вижила і зі мною все добре після мухомора, так? Так. Всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Пакуємо валізи» і сьогодні ми спакували валізи на Івано-Франківщину. З вас, як завжди, коментарі, вподобайка і підписка на мій ютуб-канал, а з мене купа вражень і море позитивних емоцій. Готові до краси і гарного настрою? Тоді починаємо! Що ж, ми продовжуємо вивчати нашу прекрасну Україну, вивчати все нові і нові місця. Що цього разу покажу вам, не знаю. Все для мене теж неочікувано і несподівано, так само, як і для вас. Тому ми з вами їдемо в Карпати. Цього разу я вирішила показати вам трохи інші Карпати, справжні та автентичні. Тому я приїхала у Косівський район на Івано-Франківщину. Туди, де коні пасуться на лугах, природа зберігає свою тишу, а життя повільно тече серед стареньких хатинок. А приїхала я в село Шешори, яке межує із селом Прокурава. І перше, на що звертаєш увагу тут, це красивезна природа. Зараз вересень місяць і тут ростуть крокуси. Це так гарно. Я не очікувала тут побачити такі квіточки. Як і не очікувала побачити старенькі закинуті будиночки, які одиноко стоять серед цієї краси. Така старенька хатинка. Давайте постукаємо туди. Хата зачинена, видно, що тут ніхто не живе, можливо, продається. Слухайте, ну прикольно, такі старенькі хати. Я настільки люблю такі, знаєте, автентичні старенькі хатиночки, що вони мене просто манять, і я не можу мимо них проїхати, мені треба обов'язково подивитися ближче, зазирнути і показати вам. Ви знаєте, я б сама жила в такій хаті, я маю на увазі в такому місці, не в такій хаті, а в такому місці і просто в новенькій хаті. Ну, дуже класне місце, таке все природа, така навколо ці гори, і відчувається такий, знаєте, якийсь простір тут. Я таки буду жити в цьому місці, але не в цій хаті. Садиба, в якій я поселилася, знаходиться в селі Прокурава. І виглядає ось так. В садибі, в якій я поселилася, живуть господарі, але у мене свій окремий вхід. І, як завжди, в кінці випуску ми з вами розіграємо безкоштовне проживання у цій садибі, тому обов'язково додивіться цей випуск до кінця. Зараз я проведу вам невеличку екскурсію цією садибою. Ось це будиночок, я вам покажу пізніше, як там всередині. А зараз ми погуляємо по території. Тут у нас є така криниця, бачите, зроблена вона у вигляді каплички. Я помітила, що тут, у цій місцевості, дуже люди креативні стосовно криниць, вони їх роблять в різних стилях і кожен щось намагається якусь родзинку додати. А тут вже, бачите, люди собі заготовляють гарбузи, будуть варити гарбузяну кашу і їсти зернята. Дивіться, такі добротні, великі. Кіця, кс-кс-кс-кс-кс. Тут, бачите, кіці такі гарні ходять, вони невід'ємна частина цього двору. Далі у нас по курсу коза. Кози мене люблять. Мене немає нічого, не біжіть за мною, не треба мене бодати. Я пішла. Привіт, коза, як тебе звати? Тільки підійшла, коза втікає від мене. Це не моя подружка.
Мої подружки тут корови. Бачите, тут, коли підходиш до корів, вони відразу починають позувати в камеру, стоять на тебе, дивляться і не розуміють, що відбувається. Перестала їсти траву і йде до мене. Так, спокійно, спокійно. Жуємо травичку. Правильно. Так що, коровка, ти пасися. Вечором нам дасиш молочко з сиром, добре? І ми будемо їсти варенички з твого сиру. І поки корова пасеться, я йду вивчати навколишню місцевість. А починаю з полонини Росохата. Звідси починається маршрут на полонину Росохата. І зараз ми з вами будемо підніматися в гори. Там, кажуть, дуже гарно, там ще роблять якісь сири і навіть є печера Довбуша. Побачимо все на власні очі. Далі проходжу через місточок, який перетинає річку Пістенька. Тут, бачите, маршрут розходиться. В цю сторону це йти на полонину Росохата, а в цю сторону йти на печеру Довбуша. Ми спочатку з вами підемо на полонину Росохата, а вже потім зазирнемо печеру Довбуша. На полонину Росохата підніматися треба близько 30-40 хвилин, і маршрут веде через ліс. Дуже красивий ліс, все таке зелене. А взагалі багато дуже букових дерев. Це такий буковий ліс. Старі дерева і молоді дерева букові. Бачите, маршрут промаркований, біля і блакитна смужка. Тут треба притримуватися цього маршруту і йти далі. А далі йти не так вже й легко. Дорога йде вверх і такий стрімкий дуже підйом. Я сподіваюся, що це не весь час так іти, тому що, чесно кажучи, щось не дуже хочеться ходити багато вверх. А ходити доведеться, бо чим далі йдеш, тим складніший підйом. Чим вище піднімаєшся, тим треба більше дертися вгору. Ой, який тут гарна мох, яка полянка з моху. Гора ціла, пагорб моховий, як в якійсь казці містичній. Це мох такий зелений, він такий вологий, такий гарний. До речі, в Ісландії я знімала мохові поля. Якщо ви не дивилися цей випуск, обов'язково подивіться. І розказувала про властивості ісландського моху, але він там абсолютно інший. Він якийсь іншого кольору, він такий, знаєте, сіруватий. А наш мох, він такий зелений, красивий. Просто хочеться його так гладити і гладити. Після мохової поляни знаходжу поляну із суцільного коріння дерев. Такі масштаби цього коріння. Природа сама створює такі східці природні. Ще трішки піднімаюсь по цим східцям, і я майже прийшла. Нарешті бачу, вже там видніється полонина, закінчується ліс. І ура! Ми майже на місці. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу. Хто тут господар? Та я поки що, заходіть. Пустите до себе в гості? Так, заходіть. Знайомтесь, це Василь, сировар на цій полонині. Ну, розказуйте, що у вас тут є цікавого. Ми виготовляємо тут 3 види сира. Буц, вурду, брензу. Тут на місці даємо корів, випасаємо. На цій полонині живе 20 корів. І поки корів заганяють із пасовища, щоб їх подоїти, я вивчаю побут. Тут просто в хаті, в самій всередині, ви розвели ватру, кипить вода. Зазвичай тут варять молоко, сир. І ось тут стіл і ліжко, де люди сплять. І там, до речі, вже прийшли корівки. Зараз подивимось, як їх будуть доїти. Оці всі корови чекають своєї черги. Тут їм змазують вим'я якимсь кремом. А що тут таке за крем? Буби би не кидали. Що таке буби? Таке кидається на дойки, не дається корова доїти потім. Я так і не зрозуміла, що таке боби, можливо, це така мошка. Якщо знаєте, пишіть мені в коментарях. Суть в чому? Що це круто, це роблять чоловіки, це вони роблять так швидко і професійно. І вим'я у них таке чисте, світле, гарненьке. І коровам це подобається. Я помітила, вони собі там кайфують, балдіють і чекають своєї черги. Ну а цій корові не пощастило, бо її доїти прийшла я. Можна я так попробую? Сідайте. Так. Але відро між жіною треба брати. Ага, отак відро. Отако. Так. Отако. І, Боже, а що тягнуть? ну та задойки, о. Так, якби ви мали грати, о. А чого у вас виходить так, а в мене ні? Ну, бо треба вам залишитися на ціле літо, і тоді будете доїти корів так, як я. У мене не виходить. Ви тако берете зверху донизу, так? О, в мене вийшло, дивіться. Треба зверху
Донизу. Та немає різниці, чи вище, чи нижче. Хоч тут я беру, хоч тут. О, пальці мають грати. Якби грали на скрипці. Трошки виходить, дуже погано, але виходить. А може в неї нема молока? Та як нема молока? Тому що я вже вся вдрипана цим. А воно таке тепленьке, прикольно. Це вже осінь на дворі, але сезон ще літа не закінчився пастухів. Ага, то до кінця осені доють корову. Так. Слухайте, ну це в мене перше. Я вперше даю корову, хоча в мене в бабусі колись була корова. Ну вона ж, я була маленька, мене ніхто до неї не підпускав. Але прикольно, мені здається, я навчилася доїти корову. Треба просто грати. Дивіться, скільки я молока надоїла. До закриття полонині навчиться доїти корову. Все, я залишаюся тут, на полонині буду вчитися доїти корову. Після того, як усі корови подоїлися, Василь запрошує мене на дегустацію сиру. Це ж як я зараз вип'ю, то я ж назад дорогу не знайду. Та ми вас звеземо конем. Конем? Так. Добре, хоч конем, а не коровою. Ну, давайте так, щоб корови ваші добре доїлися, давали вам багато молока, сиру, ви з нього багато робили, і щоб побільше у вас цього тут було. Так, це На цій дякую полонині. за це. Так. Слухайте, вона така п'янка. Оце не пийте, як будете тут. Треба закусити. Це я що схватила? Вурда. Вурда. Будемо закушувати вурдою. Дуже добра ваша вурда. Я не очікувала, тому що, знаєте, вурда буває різною, але ваша смачна. Мені Так, подобається. вурда ніжна, вона подобається всім жінкам. Не всім жінкам. Неправда. Ну, але Дивіться, яка вурда. А це у вас буц. Буц. А буц мені взагалі, знаєте, якийсь як делікатесний сир. Він прокопчується, Так, добрий сир. спинку він дістає. Далі черга дійшла до масла. Масло таке, знаєте, дуже жовте, таке домашнє, таке жирненьке. Магазинному дуже далеко до вашого. Ну, то Чесно. магазинно, так. Просто масло дуже круте. Як шкода, що я так мало приїхала до вас у гості. то Я ж би є тут час. залишила жити тут у вас. Ну, Зранку тиждень. собі проснулася, там закип'ятила собі водички в вашій ватрі, зробила собі кавусі і такий бутербродик з маслом. Боже, як це смачно. А взагалі отако, якщо по цінам, так? От, наприклад, приїжджають до вас люди, ви ж можете це все продавати їм? Чи як? Так, ну все це продаємо. Мгм. То тако, наприклад, скільки масло коштує, скільки бурда коштує, скільки Бурда, буц, по 300 гривень кілограм. кілограм, Так. а масло? Масло 400. Ну, 400 таке масло не кілограм. може коштувати То дешево. 200 грам, наприклад, масла буде 80 гривень коштувати. Але реально масло дуже круте. Ну, не знаю, якщо будете Бо в це цих все краях, без добавок. да, усяких. натуральне. Тут нема Якщо добавок будете в цих ніяких. краях, корівок я вам показала, сировара я вам показала головного. Все показала, реально дуже смачно, не пожалкуєте. Іти сюди насолода одна в лісі гуляти. Файні краєвид, чисте повітря, це все теж уноситься Свій вклад. у свій клад у сирах. Окрім корів і сироварні, на полонині є величезна гойдалка з красивезним видом на гори. Який кайф летіть над цими горами. Тому що гори, здається, що ти над ними так високо над горами летиш. І це просто неймовірно, тому що одні ліси, яка ж красива наша Україна. Я буду повторювати вам сотні і сотні разів. Спускаюсь з полонини, виходжу з лісу і повертаюся на місце, де розходився мій маршрут, щоб зазирнути у печеру Довбуша. Ну тут такий, я вам скажу, стрімкий схил. Обережно спускаюсь по цьому схилу і потрапляю в неймовірно красиве місце. Слухайте, подивіться, яка краса, в якому ми каньйоні. Це все навколо такі дерева височенні. Ось там тече такий потічок, як малесенький водоспад. І така річечка гірська, так гарно. Знаєте, що цікаво, що ми зовсім близько від дороги, всього в кількох метрів, і ми зовсім не в якомусь глибокому лісі, а відчуття, наче ти в якомусь глибокому лісі.
такий невеличкий маршрут, буквально там метрів, можливо, 100, і вже видно там далі печеру. Хоча печеру й добре видно, проте дістатися до неї не так вже й просто. Ти увесь час піднімаєшся над прірвою уверх по слизькому та мокрому камінню. Я це зробила, але ви так не робіть, тому що там дуже слизьке каміння. І просто треба повзти на карачках, це дуже-дуже складно. Але, в принципі, в цю печеру потрапити можна, якщо дуже захотіть. Ау, тут якісь розходяться навіть ходи. Слухайте, підземні і в цю сторону, і в цю. Я думаю, що нам сюди. Ця печера складається із 2 тунелів. Один коротший 7 метрів, а другий, той, яким пішла я, має довжину 27 метрів. Ну, я вам скажу, так якось не дуже хочеться ходити цим підземеллям. Це справжнє підземелля, і це не природні утворення. Це, скоріш за все, його довбали вручну, тому що якби природнє, воно було б гладеньке. Про цю печеру складено чимало легенд, які передаються з покоління в покоління. Зокрема, що вона використовувалася учасниками опришківського руху під проводом легендарного ватажка Олекси Довбуша. Тече вода крапельками і утворює такі рельєфні уже ці скелі. Так, ну що, йдемо далі? Ну я далі не знаю, чи варто йти, тому що тут уже під ногами справжнє болото. Але знаєте, в цій печері такий запах тухлий дуже. Тут якась тече тухла вода і такий запах дивний. Ну не дуже приємний. Взагалі я вам не раджу сюди йти, тут нема що робити. Але я таки продовжую йти. Ага, тут вже все, тут уже стіна, тут уже кінець печери. Бачите, ми з вами дійшли до самого кінця печери Довбуша. Виходжу із печери і повертаюсь у свою садибу. І поки я шастала по горам і лісам, господиня садиби пані Галина вже наліпила вареників. Дивіться, пані Галина спитала, що я буду сьогодні на вечерю, і запропонувала вареники з сиром. Я кажу, так, окей, я думала, що ці вареники лежать готові в холодильнику, десь там морозилці, вона зараз їх дістане, просто зварить і все. А вона вже встигла наліпити, скільки тут, я не знаю, скільки тут штук, мабуть, 100 штук вареників за якихось 20 хвилин, а я можу отак закрутити. Я Можете, все робіть, закручуйте. Буду закручувати, допомагати ліпити вареники, бо в мене совість просто вже, знаєте, там заграла, що я сиджу, нічого не роблю, а тут, виявляється, ви наліпили Все вже стільки добре. вареників. Я не знаю, чи роблю правильно, але Правильно. у вас якось так гарніше виходить, як у мене. Все гарно, у вас виходить також добре. Але бачите, я вже хоч щось внесла в вклад свій в ці Так. вареники. Хто не робить, той не їсть. Це точно. Я вам скажу, от люди приїжджають до людей в першу чергу, правда? Не в місце, а Так. там, де люди, там, де знають, що їх чекають, що їх тепло зустрінуть, що там, де гостинні люди, знаєте, де відкрита душа, от туди люди їдуть. Французи приїжджали, та з багатьох країн люди були у нас у селі. І французи вас тут гостювали? Гостювали, із Лас-Вегаса 2 вчительки були, їм Ого! дуже сподобалося навіть тут. Вони казали, що набагато краще ми живемо, бо вони і в Польщі бували. Ага. На різних. То їм дуже сподобалося в Україні. І ви для них готували, чи як? Багато людей собі, якщо приїхають, хочуть і самі деколи приготувати, але не завжди вміють, то хочуть під керівництвом, щоб їм допомогли приготувати. Якщо це осінь чи яблучний пиріг, люди хочуть хліб попробувати самі спекти, не мають можливості у квартирі чи вдома, то тут є можливість попробувати. Їм сподобалося, бо тут душевні люди. Бо тут є така пані Галина, яка наварить, їм наліпить вареників, так? Та, не знаю, може і так. Ну що ж, вечеря у мене сьогодні така домашня, приготовлена руками справжньої господині і моїми в тому числі. Зараз оце все гарненько полю сметанкою. Який гарний вареничок, я тебе зараз з'їм. Солоненьким сиром домашнім. Так що, коровка, ти пасися. Вечором нам дасиш молочко з сиром, добре? І ми будемо їсти варенички з твого сиру. Варенички із сиру з молока цієї корови виявились такі смачні, що хочеться облизуватись. Я як кіт, який облизується, знаєте, після сметани. Згадала про котів, і тут коти, тут як тут, уже сидять біля мене за столом і чекають своєї черги, коли я їх пригощу цими варениками. Але спочатку наїдаюсь я, а тоді вже можна годувати і котів.
Нагодувавши і себе, і котів, я п'ю трав'яний чай. Подивіться, який чай мені зробили тут з мелісою. Тут просто пішли свіжої меліси, нарвали, залили кип'ятком і чай готовий. Оце на природі, оце відпочивати в справжній сільській садибі. Він такий ароматний. Пахне. Оце вже буду спати сьогодні, як убита. А виспатись сьогодні треба, бо завтра дуже і дуже рано вставати. Тому допиваю чай і йду лягати спати. А вже з самого ранку я в дорозі. Так, ну що, в нас зараз 7 година ранку, нормальні люди в цей час ще сплять, а я вже їду на базар. А точніше на Косівський ринок, місце, де тусуються буквально всі місцеві. Місце, де тусуються усі місцеві, насправді знаходиться не у самому Косові, а на його межі, поруч із селом Смодна. Тому цей ринок ще часто називають Смоднянським. Знаєте, я вам скажу, гуляти по цьому риночку одне задоволення, тому що тут можна так от годинами бродити, заглядати на ці ряди. Хочеться спробувати, хочеться поспілкуватися із цими виробниками. Люди всі такі якісь відкриті, привітні, гарно зустрічають, все тобі розповідають. І саме тут от так дуже-дуже, знаєте, відчувається оцей справжній дух цього карпатського ринку. Щоб відчути справжній дух цього карпатського ринку, я вирішила привезти звідси вам подаруночок, тому ретельно вивчаю асортимент. Добрий день! Що це ви таке робите? А такі ножички на капусточку продаємо. Це ви тако скільки годин уже строгаєте цей салат? Дуже багато. Скільки часу? Цілий ранок? З Цілий 4 ранок, ранку? Виходить, готова закуска на борщ, так? Так, і на борщі. Там медовуха, пробують, дегустують медовуху, а тут закушують. Ну все, то може ви оце продавайте краще, будуть більше брати, ніж туди. А це в кінці базару. Такі по 600-700 гривень, в залежності від величини, менше, дешевше. Чуховка така 50 гривень. Спину собі Спину чухати, серйозно? почесати, так. Тут одразу пропонують і спину почухати, і масаж зробити. О, як добре! Бачите, я знала, куди йти з самого ранку. Дякую вам. На Косівському ринку вам не тільки зроблять масаж, а ще й нагодують. Яка ціна ваших коників? 15 гривень. Тримайте. Це ви його самі робили? А скільки треба часу, щоб цього коника зробити? За день найбільше, що я зробила, 1250. 1250 коників за день, За уявляєте? день. Роботи свіженькі, вчора робила своїх 2 корові. Ні Дуже гіркі, смачний. ні квасні, ні пересолені. То це з коров'ячого молока? коров'ячого молока. Своїх 2 корові тримаю, сирні день купую своє. На смак, як моцарела підсолена. Дуже смачна. Чому? По 15. Чистенькі, свіженькі, відповідні. За 16 віддамо. Молодець. Є тут коники й дорожчі. Скільки такий коник коштує? Такий 400 гривень. Його робиться з будза у гарячі дуже вугі. Маточок сира кидається в гарячу воду, робиться таку кульку, потім витягується ніжки, передні, задні, шию, ротик, вушка. Потім кладеться у солену воду. Він заміцнюється, так робиться такий тугонький. Робимо ще цю упряжку, таку ниточку, довго робимо ниточку. Тому сплітаємо це все докупи. Це зв'язуємо, це сплітаємо і є сирний коник. Такі сирні коники – це справжній символ гуцульських традицій. Вони дуже популярні як серед туристів, так і серед місцевих. Туристи привозять їх як оригінальний сувенір із Карпат, а місцеві купують дітям чи дарують їх на свята. А ще на свята купують такі вишиванки. Отака сукня тут коштує 3500 і її беруть навіть на весілля наречені. А цю сукню приміряє на себе майбутня випускниця. Я вам скажу, якби я зараз випускалася в школі, то я б теж собі шукала би таку сукню, чесно. Так хочеться вдягнути таку сукню на випускний, але вже мій випускний був давним-давно. Ось так. Далі мою увагу привертають ось ці грибочки. Кажіть, що це у вас за грибочки такі, на мухомори схожі? Це є мухомор, допомагає дуже в багатьох хворобах. Якщо його так вживати по чуть-чуть і повищує імунітет, не дає розвиватися раковим клітинам. І розумієте, людина дуже тоді спокійна, коли дуже нервові люди. То прийде час і ви станете розуміти, що гриби говорять. Дивіться, я вам продемонструю, ви не подумали, що це щось є. Я вже сьогодні, дивіться, скільки ущипав. Ще раз вам роблю, дивіться.
Ви не подумали, що це дійсно все, що трава, що щось продають таке. Добре, а тако, якщо я без підготовки візьму, зараз попробую, як, то можна? Я вам скажу, що я, можу сказати, теж без підготовки. Не помру? Що ви сісте половину цієї шапочки, вам може бути за помарачення. А якщо трошечки, то можна? А тако трошечки. Нічого, бачите, я перед вами стою, все добре, нормально. У вас є закалка? І я вам скажу, що не дуже така в мене ж закалка. Ну, ви кажете, по чуть-чуть, вже півгриба з'їли за ранок. А я от там показую, тут показую, тут людям. Вже йому зробити, це погано коло вас. Йому погано біля мене? Чому йому? Бо йому має бути добре біля мене, а не погано. Якраз погано, що йому дуже добре. Бо такої гарної молодиці відбеду, що може і погано стати. Ну що, ризикований момент в моєму житті. Історичний момент, буде почути такий присмак. Присмак? Присмак такий взагалі такий, знаєте, якби, ну, з чим його можна порівняти. На смак в'ялене. Ну. Таке в'ялене, як в'ялене. Давайте тоді разом знімайте. Я ще один кусочок візьму. Дуже багато не вживати не можна, такі так аж. Дивіться, ми вживаємо разом, не знімаємо. Разом. Раз. Опа, я глотнув. А я ні. Бо вона не боїться. Жіноча натура. Нема. Чоловік проїться. Ага. Хто слабий жінка, хто вмер чоловік. Якщо ви зараз бачите цей випуск, це означає, що я вижила. І зі мною все добре після мухомора. Так? Так. Жарти жартами, але ви такого точно не робіть. Мухомори не для дегустації і тим паче не для подарунків. Для подарунку я знайшла ось ці грибочки. Баночку цих грибів, справжніх, білих, не мухоморів, я вирішила привезти комусь із вас, щоб отримати такий подарунок. Умови участі, як завжди, дуже і дуже прості. А вам потрібно написати будь-який коментар, в який органічно вплести слово «грибочки», поставити вподобайку цьому відео і не забути про підписку, щоб не пропустити майбутні випуски. Як завжди, переможці обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Інстаграм. Ну і поки ви лишаєте свої коментарі, я приїхала у село Пістинь, щоб показати вам дещо незвичне. На перший погляд, здається, нічого особливого. Тут є підвісний дерев'яний місточок, яких у Карпатах можна зустріти чимало. Цей місточок веде через річку Пістиньку. Дуже гарно тече річка Пістинька, бачите? Це гірська річка. З цієї сторони вона така з потоком таким видно, а от з цієї вона наче тут уже затихає, така гавань якась. І тут такий каньйон дуже красивий, і вона ось так по цій гавані тече повільно вже туди далі. Але найцікавіше тут не річка, а те, що знаходиться на її протилежному боці. Ця штука призначена для того, щоб перевозити мерців з одного боку річки, з тої сторони на цю. Сюди кладуть труну, потім запускають оце колесо, цей механізм. Він крутиться по цьому тросу. З одного боку річки до іншого сюди приїжджає домовина, її забирають, покійника несуть туди в церкву, відспівують і відразу хоронять на кладовищі. Таку переправу зробили тут не просто так. Виявляється, церква мала стояти на протилежному березі, але за переказами, коли її будували, усі будівельні матеріали загадковим чином переносили саме сюди. І так 3 ночі поспіль. Ніби якась невидима сила сама обрала це місце. І тому, щоб занести труну до церкви, потрібно було пронести її спочатку через хиткий дерев'яний міст. А це і складно, і небезпечно одночасно. Тому й придумали таку переправу на металевих тросах, щоб навіть після смерті люди могли дістатися туди, куди покликала їх доля. Ну а мене доля покликала показати вам ще одне унікальне місце у цьому селі – соляну криницю, яка, як виявилося, є гідрологічною пам'яткою природи місцевого значення. На перший погляд щось незрозуміло, що це обнесено такою дерев'яною штахетою, а насправді це джерело із солоною водою. Я не буду її пити, цю воду, я просто попробую пальцем, яка вона на смак. Боже, вона така солона. Вона така солона, наче в цих кілька мілілітрів води насипали стакан солі. Настільки висока концентрація, вам не передати. Я навіть от взяла зараз цю посудину, і тут сіль на ній аж зішкрібати можна. До речі, раніше, коли не було морозильних камер, то цією водою просто засолювали люди в селі м'ясо, знаєте, огірки солили. Все, що можна було, солили для того, щоб довше воно зберігалося. І якщо кип'ятити цю воду, то на дні буде кристалізуватися справжня сіль.
відкладатися. Уявляєте, яка багата наша Україна? Просто солона вода з-під землі. Місцеві називають цю солону воду соровицею. Це фактично підземний розсіл, тобто сильно солона вода, яка стала такою через стародавні сольові відклади, що залишились з тих часів, коли на місці Карпат було море. Наскільки ми ще багато чого не знаємо про нашу Україну. І це з кожним разом, от здається, такі малесенькі різні куточки відкриваємо і знаходимо завжди щось нове. Обов'язково щось нове побачите і далі в цьому випуску, а зараз маю розказати про свій лук. Зазвичай в цій рубриці я розказую вам про те, в якому одязі я одягнута. Сьогоднішній мій лук вже традиційно від українського бренду «Гарне», адже зараз важливо підтримувати своє, рідне, тих, хто робить одяг з любов'ю саме в Україні. На мені сьогодні джинси в стилі апсайкл, лонслів на кнопках із глибоким вирізом синього кольору і джинсовка. До речі, джинсові вироби зараз можна придбати в інтернет-магазині компанії «Гарне» за дуже вигідними цінами, а також знайти актуальні позиції комфортного і зручного одягу на щодень. І, як завжди, компанія про вас теж не забула і дарує вам подарунок. Цього разу це футболка на вибір, яку переможець обере собі сам. Умови участі, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар, поділившись зі мною своїми думками, в який органічно вплести слово «гойдалка». А також не забудьте про підписку на інстаграм-сторінку компанії «Гарне» і на мій ютуб-канал, щоб не пропустити майбутні випуски. Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в інстаграм. І поки ви залишаєте свої коментарі, я йду обідати в альтанку своєї садиби. Обід, як ви вже здогадалися, мені приготувала пані Галина. Банош і грибочки в сметанці. Дуже так ароматно вони пахнуть, ці грибочки. Кладемо грибочки на банош, чим побільше. Робимо такий бутерброд гуцульський, банош з грибочками. От знаєте, інколи буває так, що приходиш в ресторан і банош не смачний. А от самі гуцули, вони вміють готувати. Знаєте, таке відчуття, що в них оце вміння передається з молоком матері, з покоління в покоління. Адже цей банош з грибами дуже і дуже смачний. Такий смачний, що його попробувати прибігли навіть коти. Кіці вже прийшли до мене. Кіці, будете банош їсти? Візьміть. Кіці, їжте. Я не знаю, чи кицькам можна давати банош чи ні, але їдять вони дуже гарно його. Їдять облизуються. Я теж, як кицька, облизалася після цього баноша і пішла показувати вам село Прокурава. Зараз ми з вами вирушаємо на пошуки гойдалки, яка знаходиться в одному з найвищих місць цього села. Кажуть, що там дуже і дуже красиві краєвиди. Ну, підемо побачимо. Привіт, Дамір. Привіт. Знайомтесь, це Дамір, мій сьогоднішній гід по місцевим горам. Ну що, покажеш мені, де знаходиться гойдалка? Так. Там гарно? Дуже. Там видно сусіднє село. Шешери, сусіднє село Брустори, ну і нашу Прокураву. А скажи, скільки нам часу треба йти наверх? Ну, сюди, як нормально йти, то годинку можна вийти. Годинку? Так. Ми цілу годину будемо йти до гойдалки. І поки піднімаємось до гойдалки, я ближче знайомлюся з Даміром. Яке гарне ім'я, Дамір. Ну, це не українське ім'я, бо мій тато з Азербайджану. Ага. А мама? Мама звідси. А розкажи мені, чим ти тут займаєшся? Ходиш в школу чи чим ти тут займаєшся? Та всякі, в нас є домохазяйство. Корови, продаємо молочні продукти. Ходжу до школи, так як літо минуло вже 3 місяці, то як в нас багато є корівок, то на них треба заготовити сіна. Дамір дорослий не по літам. Увесь час спілкування з ним мене не залишала думка, що я спілкуюся не з дитиною, а з дорослим чоловіком. А скажи, будеш дивитися ютуб-канал мій? Так, я на вас підписався. Коли ти встиг підписати? От встиг. По дорозі, поки я йшла, розказувала? Так, я встиг підписатись. Я так зрозумів, що ви, де гарні краєвиди, то ви всюди їдете. Всюди подорожую. Так, ви всюди подорожуєте, знімаєте краєвиди. Все, в мене є плюс 1 підписник. Дамір. Молоде покоління. Скільки тобі років? 12. 12 років. 12 років, але дуже розумний хлопець. Не по літам, я би сказала, розумний. І дуже толковий. Всі так кажуть. Всі так кажуть, бачите, і навіть не скромнічає, навіть не каже, що ні, не так. А скажи мені таке, ти взагалі відчуваєш, в якій ти красі живеш? Ти бачиш оце все? Ну, як вам сказати, навколо? Ну так, зранку як встаєш, то дуже багато чого видно. Сонце лише встає і дуже гарні краєвиди. Тобто ти помічаєш цю красу, так? Чи, знаєш, буває інколи, коли ти живеш в такій красивій місцевості, то очі звикають. Якщо багато роботи, то навіть не замічаєш, що таке. А деколи, як їдеш кудись відпочивати, то ти ці всі гори бачиш, ці всі краєвиди. Як кудись виходиш, такі думаєш, от, наприклад, от тут я живу, що
такі великі гори, але зранку встаєш, і робота, і навіть не встигаєш подивитись на це все. А коли, наприклад, проспав і не пішов в школу, то вже помічаєш, що гарно навколо? Так, тоді я відпочиваю. Сьогодні Дамір проспав і не пішов в школу. Якщо зараз його бачить вчителька, хай вона вибачить, бо він мені показує дорогу, рятує мене, так? Дамір мене рятував сьогодні двічі і показав дорогу на гойдалку, і привіз для авто антифриз, який закінчився прямо посеред гір. Тому, якщо нас зараз дійсно дивиться його вчителька, то прошу вибачення за пропущені уроки. Що буде тобі, якщо ти пропустив школу? Нічого, просто кладуть енку. Енку і все? Так, кладуть енку, що пропускаєш і питаються, наприклад, чому ти не прийшов? Чому ти не прийшов? Як місяць зійшов? Ти зізнаєшся, що ти проспав чи ні? Так. Так і кажеш? Так, кажу. Проспав і все. Або пишу в Viber класній керівничці, що там таке. Вибачайте, я сьогодні не прийду до школи. Мені треба корову подоїти. А ти доїш там корову чи ні? Так, можу. І от вже ще чуть-чуть, і гойдалка буде наша. Так, вже трішки, і ми на самому верху. І тут вже такі краєвиди відкриваються. Так, нарешті ми прийшли до гойдалки. Дамір розгойдує мене, і я лечу. Щоб погойдатися на цій гойдалці, туристи приходять сюди пішки навіть із навколишніх сіл, адже тут відкриваються неймовірні краєвиди на Прокураву та сусідні села. Ну а зараз я покажу вам ще більше краси – сріблясті водоспади. Сріблясті або шешорські водоспади знаходяться у селі Шешори. Ось уже, бачите, шумить водоспад наш, там між камінням заховався. Сріблясті водоспади – це каскад водоспадів на річці Пістинька. Найвідоміші з них – це Малий та Великий Гук. Подивіться, як красиво стікає вода між камінням, між цими скелями. І вона такого бірюзового відтінку. Дуже красиво, знаєте, таке якась дика, здається, природа. І взагалі такий водоспад з такими скелями я бачу вперше у нас в Україні. Назва «сріблясті» походить від ефекту, коли мільйони бризок води виблискують на сонці, створюючи враження сріблястої завіси. Дуже гарно, коли підсвічує сонечко цей водоспад, і він з такою силою стікає, що тут утворюється ціла пінна ванна з бульбашками. Просто, знаєте, хочеться милуватися, мовчати, нічого не говорити і набиратися сил, тому що тут відчуваєш оцю потужність природи, її силу, її красу. Тут поруч із водоспадами на березі річки Пістинька є один дуже популярний заклад, в який я теж вирішила завітати. Зараз ми з вами підемо в ресторан, який настільки популярний у цій місцевості, що сюди приїжджають навіть із сусідніх сіл, із сусідніх міст спеціально, щоб тут смачно поїсти. Смачно тут чи ні, зараз перевіримо. Це ресторан «Аркан», в якому подають традиційну гуцульську кухню. Що це юшка гуцульська, грибна юшка на домашній сметані і свіжих карпатських грибах білих. Тобто там справжні білі грибочки? Так, тільки білі. О, дякую. Порція цієї юшки коштує тут 139 гривень. Тут зверху, бачите, таке притрушено все таким укропчиком. І багато білих грибочків. Тако береш в ложку, а тут ціла ложка тих грибів.
Тут багато моркви, тут багато зелені різної. Пробую цю юшку на смак. Боже, яка вона смачна. Вона така смачнюща. Такий насичений смак грибів, а сам по собі цей бульйончик дуже-дуже такий легенький. Сметанковий чи вершковий, щось такий ще присмак. Я вам скажу, рідко коли справді можна натрапити на такий шедевр. Я ще не пробувала другу страву, але я впевнена, що вона буде не гірша першої. Другу страву довелося чекати недовго. Що фірмове м'ясо Аркани, картопля по-домашньому. Це йде стейк свиного шийка під грибної поливки на основі домашньої сметани і картопля по-домашньому традиційно смажена на пательні з цибулею. Це у вас така страва фірмова ваша, так? Так, це найчастіше беруть з цим гарніром, особливо це м'ясо. Дуже м'яке м'ясо йде. Добре, дякую. На поливку добре доповнює. Оця порція тут коштує 210 гривень. Чесно, я вже давно не пам'ятаю таких цін. Стільки картоплі, шматок м'яса, полите воно все соусом, оцим грибним зверху. Почнемо з картопельки. Така, знаєте, домашня, наче вдома взяв собі, підсмажив картоплі. От проста така домашня кухня. М'ясо дуже м'якеньке, просто, знаєте, навіть різати не треба, воно дуже-дуже ніжне. Смачно. Я тепер розумію, чому сюди приїжджають навіть з сусідніх міст, не лише сусідніх сіл. Тому що недорого. Взагалі, дивіться, 210 гривень оця вся порція. Можна наїстися спокійно. Мені вже, наприклад, після того супчика це вже забагато. А дорослому чоловіку цілком можна так наїстися цією навіть однією порцією. Тому, я думаю, цей заклад дуже популярний через те, що співвідношення ціни і якості. Співвідношення ціни, якості, смаку, ну і краєвидів навколо. Після гуцульської кухні йду вивчати гуцульські ремесла. Зараз ми з вами побачимо, як виготовляють дерев'яні ложки. Такий невеличкий майстер-клас. Привіт, кіця! Щоб показати вам, як виготовляються ложки, я завітала до відомого ложкаря села Прокурава пана Миколи. Добрий день! Добрий день! Кажуть, що тут виготовляють найкращі дерев'яні ложки, які взагалі є на сувенірних ринках в Карпатах. Так, ну, я не можу сказати, чи найкращі, чи ні, бо ложок є багато різних і гарних. Але я вмію виготовляти і можу показати, як це роблять. Як робили, вірніше, колись у давнину. Ну, давайте, показуйте. І мене навчите їх виготовляти теж? Ну, то складний процес. Я думаю, що ви так з першого разу не навчитеся. Ага, ну хоч але покажу. Показати я покажу. Ходімо. Добре. Пан Микола веде мене до свого робочого місця, зручно всідається і починає свій майстер-клас. Так, для виготовлення ложки нам будуть потрібні такі інструменти. Це сокира, такий кривий різець і ніж. Це називається довбня. Цією довбнею розбивають поліно на так звані плашки. Значить, ми беремо такий ковчик, беремо сокиру і відбиваємо довбнею таку плашку. А тепер з цієї плашки будемо робити ложку. З такої дерев'яшки ложку? Так, з такої дерев'яшки будемо робити ложку. Ну а далі я із захопленням спостерігала за процесом. І от така у нас вийшла ложка до шліфовки. На згадку про Прокураву, про прокуравських майстрів-ложкарів дарую вам цю ложку. Дякую. Буду їсти борщ червоний цією ложкою і згадувати про Прокураву. Слухайте, пройшло буквально якихось 7 хвилин, я навіть засікла час.
І ложка готова. Уявляєте, наскільки золоті руки в цього чоловіка? Він стругав це дерево, наче як шинкував капусту. Це у нас вміє кожен другий у селі. Ложкарство пішло з нашого села. Мій дідо робив. Дідо робив такі ложки, що у нас тут було поселено, були євреї розселені, які займалися торгівлею, то євреї билися над дідовими ложками. Що тепер є усякі станки, на яких можна це робити, для шліфовки, для того всього. То раніше це все виготовлялося якраз з допомогою оцих інструментів, які я вам показав. Кажуть у нас, що ложка йшла, продавалася у голодний рік. От, наприклад, 47-й рік був голодний, голод був, то наші люди робили ложки і йшли міняти їх за Дністяр на жито, на пшеницю, і так виживали. Ну, а ще казав один чоловік, слова якого мені запам'яталися дуже добре, що хто вміє щось робити своїми руками, той ніколи не умре з голоду. Ну, цікаво, скільки буде така ложка коштувати на ринку? Така ложка буде коштувати у нас тут, на оптовому ринку, від 10 до 15 гривень. Так мало, правда? Ну. Це така робота, ну але дуже класно. Дякую вам. Прошу. А зараз нас з вами чекає ще один гуцульський майстер-клас. Зараз ми з вами будемо вчитися грати на цимбалах, тому що я приїхала в гості до місцевого музиканта. А точніше до двох музикантів – батька і сина Василя та Назара Павлюків. І коли батько з сином грають разом, це дуже символічно, адже здається, що це розмова між поколіннями, в якій живе гуцульська душа. Мені, мабуть, теж десь захована гуцульська душа. Так, на цимбалах ще не навчитися, як тримати. Як триматись. Так, о, а ви вже видно, вже спробували, бо ви зразу взяли так, як має. Ну, бо ви показали нормально. Правильно. Ну, починати треба, тут є ре, знати ре. Ну, от так і написано нота ре, знаєте, тут нічого не написано. Оце, значить, це до, ре, мі, фа, соля, сі, до і так далі. Трошки не так. Тут, нота ре тут, так? Так. І куди лупасити? Вниз, вверх? І з чого починати треба саме легших якихось мелодій. З легших? Зараз буде творчість від Тетяни Волкової, я буду грати на цимбалах, імпровізую свою мелодію, так? Звучить в Гуцульських горах. Поїхали. Цимбальна музика. Зараз, мабуть, пан Василь стоїть і думає, боже, що вона робить з моїм інструментом, знущається з нього. Попробуйте ще раз. Так. Отже, мелодія від Тетяни Волкової «Пакуємо валізи». Боже, я вам зараз дуже співчуваю це слухати. Ну, але як є, вже вибачайте. Зате я граю, вмію грати до цимбала. Початок є. Я вмію тримати цимбальні палички, це найголовніше. Це а все інше вже не важливо. Одним словом, я вам скажу, нелегка ця задачка. Це тако здається, що так можна повозити паличками і щось вийде. Це треба знати, куди його, як його взагалі. А як ви вчилися от грі на цимбалах? Хто вас вчив? Ну, я самоук. Я на скрипці вчився, потім вже після скрипки переучився на цимбал. То самоук, але треба ж було десь знайти, як грати. Все так, у музикантів, настрій, все, як то строгіст. Якщо раптом когось з вас зацікавив такий майстер-клас, контакти Василя та Назара я залишу в описі під відео. Ну і в продовження теми гуцульських традицій покажу вам ще одне місце у Проскураві – арт-кав'ярню «Кольорові пацьорки». Тут є кімната-музей місцевої майстрині Марії Чулак, де збереглися її роботи. Саме така вишивка була притаманна цьому селу, така гама кольорів. Прокуравська вишивка називається. Ну і тут, бачите, яке гарне вбрання. Це вже 50-ті роки отакі спідниці носили. Я вам скажу, що такі кольорові спідниці в нас теж зовсім недавно були в моді, так що мода повторюється. І така вишивка тут хрестиком, бачите, вишита ручна робота. Я ще пам'ятаю, теж моя бабуся вишивала подушки, до речі. Мама вишивала рушники, я пам'ятаю. Навіть я колись вишивала, і я вмію вишивати хрестиком, як не дивно. А ще в «Кольорових пацьорках» є гойдалка, до якої не треба йти годину, а всього кілька хвилин піднятися по східцях. Подивіться, яка краса відкривається на все село. Як гарно!
Боже, яке красиве це село! Яка гарна наша Україна! Після прогулянки селом повертаюсь у свою садибу і зараз даруватиму вам подарунки, але спочатку покажу саме житло. Зараз покажу вам цю хатинку, як вона виглядає всередині. Вона досить така проста, по-сільському все зроблено, знаєте, тут кухня, тут є плита, тут можна собі готувати, але в цьому не буває потреби, тому що вас нагодують. Тут у нас така перша кімнатка, це така вітальня, і можна тут жити. І кицька там уже за диваном живе теж, сховалася. І бачите, тут така піч, гарна велика піч. І ось тут санвузол, окремий, до речі, санвузол, а наверху ще 2 спальні. Спальні виглядають ось так. Контакти цієї садиби я залишу в описі під відео. Ну а зараз, як і обіцяла, подарунки вже вашій улюбленій рубриці «Поселися там, де поселилась я». Сільська садиба, як і всі готелі та комплекси, в яких я зазвичай зупиняюся, теж робить для вас мега крутий подарунок. Цього разу це сертифікат на проживання у цій садибі на 1 добу разом зі сніданками. Умови участі, як завжди, дуже і дуже прості. Поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар, поділившись зі мною своїми думками, в якій органічно вплести слово «Франківщина», і не забути про підписку на мій YouTube канал, щоб не пропустити майбутні випуски. Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Instagram. Ну і як ви вже здогадалися, моя подорож Карпати завершується. І я за традицією прощаюся з вами та роблю висновки про Франківщину. Франківщина – це не лише красиві краєвиди. Це місце, де природа дихає повільніше, а люди посміхаються частіше. І саме через це сюди хочеться пакувати валізи у спокій, красу і гостинність людей. Це YouTube-канал «Пакуємо валізи». Не забуваємо підписуватись на мій YouTube-канал і давайте подорожувати разом. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.